Олександр Палій, політолог, долучається просто зараз до нашого етеру. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю вас. Отже, пане Олександре, давайте від останнього почнемо щодо ось таких акцій. Як ви їх оцінюєте, наскільки вони дієві, аби привертати увагу до того чи іншого питання? Ну і зокрема з тими гаслами, як бути, наскільки ви оцінюєте, комусь там давай, здавай Медведчука, сідай з ним разом у в'язницю, а іншому закидають Вагнергейте. Як ви бачите, чому саме от у вихідні і так от до обох президентів 5 і 6 завітали? Ну, акція супротивників Зеленського готувалась давно. А він, очевидно, ну, його чи офіс, чи можливо навіть він сам, швидше за все, оскільки готували її швидко, свою акцію під будинком Порошенка, набирали туди людей по оголошенню за гроші з інтернету. Очевидно, це була як протидія. Їм, мабуть, здалося, що це Порошенко організовує акцію під будинком Зеленського, і вони вирішили на нього таким чином, на самого Порошенка, вплинути. Хоча насправді, я бачу там тих людей, які протестували біля будинку Зеленського, я впевнений, що там левова частка абсолютно ніякого відношення до Порошенка не має. Угу. Пане Олександре, у нас ще в студії ще Олексій Якубін, теж політолог. А ви як оцінюєте такі акції на швидку руч? І що от ці месенджі, з якими вони приходять до перших осіб держави, що вони дають, кого закликають і до чого? Ну, то ці більш мотиви, це просто як для інформпроводу? Я думаю, що справді ці акції слід розглядати в контексті того, що відбулося на п'ятницю. Я маю на увазі оця блискавка в лапках, да, пов'язана з прес-конференцією пані Венедіктової і паном Бекановим. Тому що, по суті, що відбулося? Ми бачимо, що більше вже півроку відбувається з боку нинішньої влади активна така спроба в сторону Віктора Медведчука. Звинувачення спершу, ми пам'ятаємо, вводились позасудові санкції, хоча Україна тут єдина країна у світі, яка такі речі робить проти своїх громадян. Потім відбулося звинувачення в державній зраді. Але при цьому помітити, що там скрізь до суду так справа і не дійшла. Тобто там є досудове слідство, да, і домашній, ну як ви сказали, хатній арешт, мені сподобалось це слово, да, тобто домашній арешт. І по суті влада так і не надала доказів. І от тепер ми бачимо після дуже складної для влади тижня Pandora Papers на початку тижня, потім ситуація в Верховній Раді зі спікером, да, потім ситуація пані Третьякова, заяви, які вона робила. От після цього в п'ятницю такі блискавка, от прес-конференція, да, і спроба вкинути в медійне поле якісь записи, які не можуть бути доказом, і так далі. От я думаю, що оця спроба мітингу під будинком Порошенка, вона насправді була пов'язана з тим, що хтось, хто розробляв оцю стратегію, казав, от медійно ми маємо якось підтримати от те, що робили заяв, робили пані Венедіктова і Баканов. Інша справа, що щось пішло не так. Да, тому що мені здається, що справді, якби були докази, реальні докази, там і в контексті Медведчука, і в контексті оцих звинувачень, які лунають в сторону Порошенка, то влада, мабуть, чинила б інакше. А так це все розгортається ще про для медійної складової. Тобто була якраз спроба. Знову таки, чому це робиться в контексті Порошенка? Мені здається, це частково пов'язано з тим. Одну фразу скажу. Частково пов'язано з тим, що у Зеленського дуже хотіли б зайти на його електоральне поле. І є така своєрідна, називаємо так в лапках, боротьба патріотизмів. Тобто Зеленський намагається показати, що він ще більше такий, знаєте, от в лапках, ну, патріотичний. Ну, принаймні, більше ці акції ми зрозуміли, як ви оцінюєте, з більш такою політологічної складової, вбачаєте, але тим не менше, що стосується дійсно, що заявили і генпрокурорка, і очільник СБУ, пане Олександре, тут уже більше теж питання до вас. Якщо Венедіктова каже, що по відношенню у справі проти Медведчука в контексті державної зради, якби не було, вона сказала, достатніх доказів, не було би оголошено, так, такої підозри. Тому, власне кажучи, коли вже запитали, що щодо причетності, ймовірної так причетності у цих всіх справах і попереднього президента Порошенка, то отут Баканов повідомив, що правоохоронці перевіряють причетність п'ятого президента та ще й голови Нацбанку, так, Гонтаревої. І, власне кажучи, поки що це розглядається. Варто очікувати, як ви думаєте, ще й п'ятому президентові подібної підозри у вигляді державної зради чи ні? Як бачите?
ми бачили багато справ проти Порошенка, проте вони одна за одною закриваються. Зокрема, щодо продажу кузні на Рибальському, перед тим були там щодо перевищення повноважень, закрилася справа. Ну, тут поки що не висувають підозр, я не знаю, не знаю чому. Ну, можливо, просто так, як вони сказали, немає підстав належних. А по Медведчуку, чесно кажучи, там все дуже ясно і прозоро. І від переговорів він не відхрещується від того, що він вів переговори з представниками терористів. І, власне кажучи, я ще пам'ятаю з дуже давньої його діяльності, коли він був на посаді глави адміністрації Кучми ще тоді. І у нас діяв тоді закон про рух до НАТО, про те, що Україна має рухатись до НАТО, про основи національної безпеки, засади він називався. І там було записано, що це життєвий інтерес України, рух до євроатлантичної спільноти і так далі, і так далі. І в цей же час з адміністрації президента, теоретично президента Кучми, якою очолював Медведчук, виходили зовсім інші меседжі, розсилались темники по всій країні, що Захід – це погано, що НАТО – це погано і так далі. Коротше, всупереч державній політиці він вже і тоді, і всупереч життєвим інтересам державної політики він вже і тоді діяв. Ну, але інша справа, що зараз це виглядає трошки, ну, як шоу для того, щоб показати, що влада патріотична, бореться з кумом Путіна і так далі. Але от подивіться, застава. Застава мільярд гривень. Так у Медведчука одна яхта, на якій він буває, хто зна скільки, коштує 6 мільярдів гривень, 200 мільйонів євро. Тобто одна яхта, де він буває, там, я не знаю, раз в рік, чи може раз в рік не буває. Уявіть, які там обсяги іншого майна. Для нього мільярд гривень, це так собі заплатить і без проблем. Пане Олександре, чи чуєте, але ж кошти його заморожені під санкціями, його ось це майно, ті ж такі яхти навіть продати не зможе. Ну так, як думаєте, чому тільки мільярд, а не там трильйон, наприклад? Так. І багато він у себе їх брав. Це з російського фактично з бюджету. Так, це ж треба довести, от в чому нюанси, так. Російських платників податків. Ну, типу, як не жалко, да? Але якщо серйозно... Ну, якщо їм допоможуть випадку чого. То ну, з олігархами так. Дуже налагоджені різноманітні платежі, які вони будуть видавати за бізнесову діяльність. Зараз якийсь Новінський чи хто ще там хтось йому гроші віддасться, бо по суті це буде російські гроші. Ну, а взагалі про перспективу, як бачите, справи Медведчука в контексті державної зради, ну і, не знаю, тут уже, як ви скажете, з вашої точки зору, побіжна справа може бути притягнена ще й Порошенко, Гонтарів, ну, тому що в інтересах слідства наче не розголошують інформацію, але відпрацювати версію причетності Порошенка і ті ж таки Гонтарів до цього процесу, кажуть, теж неможливо. Ваші бачення, перспективи? Я не знаю, ну я взагалі не розумію, для чого тут Гонтарева, глава Нацбанку, як вона могла на всі ці речі впливати, на речі, пов'язані з торгівлею вугіллям. Чесно кажучи, я може не там не тільки розумію. Торгівля вугіллям мається на увазі. Що стосується причетності Порошенка, нехай вивчають. Він ходить на допити, він дає свідчення. Вже 3 роки майже це тягнеться. Нехай продовжує. Ясно. Спасибі вам велике, пане Олександре, що долучились до нашого ТРО. Олександр Палій, політолог, був із